8 ранку, час новин у студії Наталія Колик. Вітаю. Ціна за проїзд у тролейбусі із 1 грудня буде 3 гривні. Таке рішення вчора на засіданні ухвалили члени Черкаського виконавчого комітету. І відповідно зросла і вартість проїзних квитків на місяць. Для громадян проїзний коштуватиме 180 гривень, для підприємств – 225. Полиці добра відкрили в одному з черкаських магазинів. Містяни, які потребують допомоги, можуть взяти будь-який продукт з неї безкоштовно. Ті, хто мають змогу та бажання, наповнюють її. Більше розповість Юлія Норовкова. Це продовольчий магазин по вулиці Гоголя, 258 у Черкасах. До полички добра черкасець Анатолій Орлов вирішив покласти хліб. Вирішив зайти до магазину купити м'ясо. Побачив акцію. У мене ж все є, а є люди, які потребують допомоги. Чому б не допомогти людині? На нашій полочці знаходиться хліб, водичка, булочки, сіль, сучок, гірчичка, яблучка. Зі слів черкащанки Наталії Ганенко, місце, де можна безкоштовно брати необхідні продукти, побачила вперше. Ідея супер. В Черкасах ніде в магазинах такої акції немає. Це дуже гарна ідея для людей, які не мають можливості купити хліба. Це в першу чергу пенсіонери, одинокі люди. І для кожної людини, яка може тут залишити хоча б хлібину, це повага. Я вже тут декілька разів бачила, як люди кладуть сюди продукти. Люди починають думати, що є такі люди, які потребують такої допомоги, особливо в такий час. Зі слів продавчині Людмили Куки, такою послугою в магазині здебільшого користуються пенсіонери. Найбільший попит на хліб. Хай в нашому магазині хтось може купити дві булочки, це буде коштувати 3 гривні. Зате пенсіонерові це буде дуже велика допомога. Це належить ініціатива нашому керівництву. Вони запропонували, ми дуже підтримали цю ідею і погодилися. Продавчиня Людмила Кукла додає, щодня 3-4 особи беруть необхідні для них продукти із полички добра. Ініціатори її створення коментувати журналістам Суспільного відмовились, кажуть, добрі справи роблять не на загал. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини. Кухонну техніку для мешканок Черкаського кризового центру передали черкаські айтішники. 2 тижні тому місцева айті-компанія організувала благодійну конференцію для усіх охочих послухати виступи фахівців цієї сфери. На виручені кошти за квитки організатори придбали холодильник та електричну плитку жінкам, які живуть у центрі. Більше знає наша кореспондентка Ірина Філенко. Ми варимо раз в день велику кастрюлю супу або борщу для того, щоб хоча б всі дівчата змогли поїсти, тому що кожна жінка, вона не може на цьому зготовити їсти. Адміністраторка жіночого кризового центру Анжеліка Бузовська показує електричну двокомфортну плитку, на якій мешканки зараз готують їжу. Каже, прилад працює зі збоями. Це ми недавно купили, просто воно таке китайське. Через несправність приладу приготування їжі розтягується на години. Треба, мабуть, 3 години чи 4, щоб зварити їсти. У несправному стані тут і холодильник. Влітку не морозить зовсім, зимою частково, каже адміністраторка. Цей холодильник, він просто геть зовсім не морозить. Бачите, в нього нема морозу. Він просто трошечки охлаждає і все. Кухні у жіночому кризовому центрі теж немає. На 2-му поверсі зараз триває ремонт, і кімната лише частково облаштована керамічною плиткою. Торік організатори конференції купили ліжко-транспортер для дитячої лікарні. Цього допомогли облаштувати кухню. Жахливі. Ну, просто тут дуже холодно і, ну, взагалі, тобто, люди тут своїми силами, своїми якимись там особистими знайомствами намагаються облаштувати цей центр. Перед тим, як організовувати конференцію, на яку ми продавали платні квитки, то ми зв'язалися з організаторами цього кризового центру і взагалі розпитали, що, як, ну, що їм потрібно. І потім нам розповіли про їх потреби. На конференції Tech Nights, яку організувала черкаська IT-компанія, однією з умов проведення є благодійність для спільноти. Зазвичай ми вибираємо проект, на який ми хочемо звернути увагу. Певний рік, десь близько року, ми допомагали дитячому онковідділенню, але ми допомагаємо не одній людині, ми допомагаємо системі. Серед спікерів заходу Іван Погребняк. Він виступає безплатно і каже, що прихильно ставиться до благодійності.
У коледжі вивчив мову Брайля, і я працював зі сліпими людьми 2 роки. Да? І у свою стежку життя я займався різними маленькими благодійними проєктами. Знаєте про те, що гроші підуть на благодійність? Так, звичайно. Дуже великий плюс. Хочу свої речі принести в фонд для допомоги жінкам, які пострадали від насилля. Тепер, можна кожна жінка приготувати своїй дитинці і собі їсти. Ірина Філенко, Федір Коцаба і Максим Шевченко. Новини. Наразі це все. Наступний випуск новин о 8:30. Тоді побачимось.